нас був точно не найкращий старт на Євро. Але якщо взяти до уваги те, що Португалія в нашій групі являється фаворитом, і ми програли їм всього-навсього 2-1, то все ще не так погано. Попереду у нас гра проти Шотландії і Ісландії. В мене нема абсолютно ніякого хвилювання. Шотландці мінімально обіграли Ісландію 2-1. І наступний поєдинок ми зіграємо якраз таки проти них. Ви що нахуй, вообще охуєлі чи що? Мене дуже сильно напрягає те, що нас не випускають в основі. На момент 63-ї хвилини рахунок матчу 0-0. Нам треба тільки перемога. А вже на наступному тижні Донецький Шахтар проведе свій заключний поєдинок в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Гірники зарубаються проти Порту за вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. І загрузити на цей поєдинок де не тільки можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фобет видають бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Крім того, вони роблять перегляд футболу ще цікавіше. Посилання внизу, дозволь спорту підтримати себе в важкі часи. Сподіваюся, що в нас все вийде, і за ці 30 хвилин наша команда зможе забити один, але такий важливий гол. Ну, при цьому, звісно ж, не пропустити. Степаненко, Попов, Зінченко, дивіться, де знаходиться Алекс. І ось тепер ми запускаємо. Микола! Ривається. Легесенько вперед. Сідай. О! Здавалося, що все, ми втрачаємо м'яч. Нічого страшного, гра продовжується, друзі. В нас ще є 25 хвилин, навіть більше. Плюс ще там додадуть. Головне спокійно, з холодною головою продовжувати грати. Чудово. Поки що нас притисли біля наших же воріт. Подача і кутовий. На виніс. Микола грає головою, чудово. Ну зараз, якщо ми через пейсуху втечемо. Він фолив. Без коментарів. Розумію, що більше таких моментів у нас може і не буде. Михайло Мудрик. За! Так, спокійно. Ну! Який підвор! Який підвор, друзі, 75-та хвилина! Я обожнюю цю кар'єру. Я обожнюю цю кар'єру саме за ось такі емоції. Друзі, це просто Голлівуд. Такі голлівудські повороти навіть в фільмах Нолана ти не знайдеш. Він є на Сутара. Макгрегор віддає далі на Адамса. 10 хвилин залишається зіграти командам в цьому матчі. Центр. Спокійно. Та ну буєчка! Що ж ти робиш? Алекс Зінченко, Михайло Мудрик, всі допомагають. Всі грають і вперед, і назад. Ну зараз вже не біжать так вперед, як раніше. Побіг Микола! Ну, не можна так робити. Це заборонено. 1-0. Мінімальна перевага збірної України в цьому матчі. А хто зіграв рукою? Поки що реф як треба судить цей матч. Погнав. Ну не спішіть. На що? Робертсон. На виніс. Спокійно. 90 хвилина. Як же він побачив? Та ну, порушення було. Ми вже перемогли в цьому матчі, це 100%. Ну, було б непогано, якщо б рахунок був 2-0. Так, друзі, завдяки курйозному голу в свої ворота від шотландців, збірна України отримує шанс. Отримує дуже хороший шанс на вихід наступний раунд. Коли ми вже в основу зайдемо? Тим часом в нас офіційно сезон завершен. Ось все, що виграв Михайло Мудрик в цьому сезоні. По факту тільки Бундесліга. Ліга чемпіонів 1-8, Кубок Німеччини. Чвертьфінал, але ще в нас чемпіонат Європи. Зачекайте, Михайла Мудрика відправляють в оренду? Куда на? Щось взагалі не те відбувається в Борусі. По факту ми можемо перейти тільки в Фрайбург. А ви серйозно? Так в нас вибору немає. По факту ми можемо тільки перейти у Фрайбург. Або на сезон приєднатись до Манчестер Юнайтед. Офіційно на один рік Михайло Мудрик приєднується до Манчестер Юнайтед. Це неймовірний розвиток подій. В свою чергу Португалія розносить Ісландію 4-1. І після двох зіграних турів збірна України знаходиться на другій позиції. До речі, ми вже знаємо деякі команди, які пройшли в плей-офф. Іспанія, Нідерланд. У нас друге місце під питанням, але Португалія вже 100% проходить далі. З групи С виходить Бельгія, Німеччина. Із групи Д, можливо, Англія, Франція. Ну якщо вони зараз розкатають нічию, то ці дві команди проходять в плей-офф. І знову нас випускають як Саба. Ну, бигра, рука! Боже, як же ми вдало вийшли! Ценков проти голкіпера! Водиться м'яч далі. Виграти. Та ні, якщо ми не обіграємо Ісландію, то нам нічого робити далі. Також ще хочеться вірити в те. От і все, нахуй. От так.
Якщо Португалія обіграє Шотландію, то нас влаштує навіть нічия. Закидання далі. Бить! Сам! Сам! Погано, що я не знаю результати паралельного поєдинку. Але, можливо, нам і не треба цього знати. А просто треба грати на перемогу. Ні. А ну нахер. А вони б'ють! Ще один удар по ворота. Далі. Ну! Спокійно назад. Все, беремо м'яч під свій контроль і починаємо поволі свою атаку. Обігрався. Куди? Чудово. Бондаренко. Мудрик. Віддав. Прекрасно. Ну довго. Гудмундсон. Та як він так проходить? Алло! Страхуй! Віддав. Алекс. Алекс! Сіна. Ще раз. Та ну нахер. Не проходить. Як ми обрізаємо всіх. Всю команду. Явно не найкращий поєдинок від Михайла Мудрика. Але можливо зараз все виправиться. Якщо він пройде. Друзі, ми в плей-офф. Хто це забив? Це права нога Маліновського, яка не блокується. Ну на Євро завжди нас чекає якийсь неймовірний розвиток події. Так, я повертаюсь назад. Треба допомогти. Бо щось вони дуже сильно летять вперед. Без рук. Просто без рук. Браво. Браво, друзі, 2-1. Перемога на характері. Боже мій. Португалія-Шотландія 1-1. Якби не той гол Маліновського на останніх хвилинах. Що, пізь? Отже, друзі, офіційно. Плей-офф проходить Іспанія-Нідерланди, Португалія-Україна, Бельгія-Німеччина, Англія-Франція. Ну, якщо, друзі, по-чесному, то наша збірна в плей-офф найслабша. Іспанія-Україна, Німеччина-Франція, Португалія-Нідерланди, Англія-Бельгія. А взагалі-то, друзі, нам нічого втрачати. Не пройдемо Іспанію. Так це Іспанія. А виграємо, так будемо героєм. Мінусів нема. Як мене це дістало? Чому я не можу провести тренування? А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет Lema Foodcoin. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Я вже не один рік співпрацюю з ним, тому все окей, можете навіть не перейматися. Хочеш підсилити свій склад під майбутню ВЛ? Тобі до нього. Посилання залишаю в описі. В будь-якому випадку ще в цьому матчі нічого не втрачено. Караваєв віддає передачу на Віктора. Ні, не віддає, він сам проходить, протягує м'яч. Я так біг відкривався, він навіть не подивився в мій бік. Погнав. Назад. Та сильно, ну. Родрі. Віддає далі передачу Жерар Морено на Морату Мората. Дальній удар! Іспанія не буде відсиджуватись в захист. Утримувати мінімальну перевагу вони не будуть. Намагаються вийти мої футболісти, але дуже важко їм це вдається. Хоча... Не втрачаємо самоконтроль. Це всього-навсього 1-1. Але як же віддали? Як же Михайло Мудрик тут віддав? Довбик забив і одразу пішов відпочивати. Хто там вийшов? Яремчук чи Маліновський? Катають м'яч. Віддає далі на Педрі. Педро Порро. Затиснути. Назад. Виграв. Хорош. Закидання верхом. Алло. Педрі. Нам би дотягнути хоча б якось до серії після матчу в пенальті. Але я розумію, що скоріш за все вони нас розхлопують за основний час. Браво. Ще назад. Хорош. І туди. Ідеально. Педро Порро. Ну нічого не дає він зробити. Дуже багато пасів. Всі повертаємось назад. Центр поля. Педро Порро. Чудово. Бий, Маліно. Тепер назад знову треба відпрацьовувати, тому що... Там все погано. 10 хвилин залишається в наших футболістів. Ми не можемо просто перейти центр поля. Далі. Мората. Далі. Микола, не спішіть. Як? А ну, це не подача. Виграй. Це неймовірний сейв. Ну. Хорош. Нам
треба витримати. 5 хвилин, найважчі 5 хвилин за останні роки для збірної України зараз настануть. Вони пішли всі атаку. Це все, друзі. Це все? А ні, не все. Якщо зараз не вийде час і вони встигнуть зробити атаку, це буде провал. Фінальний свисток. На такому лютому фарті. Але відверто. Ось ці останні хвилини голкіпер збірної Іспанії робив дуже багато. Якщо б не його неймовірна гра, ми повинні були б забивати з гри. А якщо дійсно ось ця тактика заміни Мудрика на 60-й хвилині працює? Франція 2-1 перемагає Німеччину, Португалія 2-1 перемагає Нідерланди, а Англія 3-2 перемагає Бельгію. І в півфіналі ми зустрічаємось проти збірної Франції. Паралельна гра Португалія-Англія. Я не знаю, як це працює, але нас випускають тільки на заміну. Не будемо бити, віддамо краще туди на Алекса Зінченка. Зіна! Зіна! Я не міг прочитати такий пас, вибач. Ще тиснути! Мені здається, що збірна Франції посильніша, ніж Іспанія. Проходиться передача на Шапаренка. Шапаренко сам проривається, заходить в штрафний майданчик. Але з пасом ніяк. Дивіться. Залазить. Ну пройде. Та пройде. Циганков. Вони дуже просто виходять. Хорош. Ну ще дограй. Запускає паса. Кабаєч, там в нього сил вже немає бігти вперед. Хорош! Блять! Ідеально розпасовували. Так, дивіться, як захисники в них просто розрулюють всю ситуацію. Дембеле віддав і удар 2-0. Кінцева. Оцей гол зробив захисник одним своїм пасом. Дуже багато чого нам не вистачає. Вони все йдуть вперед. Вони все намагаються. Рука, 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 рука. Реф. Грають абсолютно від рахунку. Рахунку. Трик розвернувся. Ну хоча б давайте гол. Престижу заб'ємо. Бий! Гол престижу є, але часу нема. На жаль, друзі, на стадії півфіналу збірна України вилітає з Євро-24. Мінімальна збірна Англії перемагає Португалію 0-1. І в фіналі Франція розбирається з Англією. Ну, з іншого боку, ми вилетіли від чемпіонів Європи. Сезон стартує рівно через місяць. Перший свій поєдинок Манчестер Юнайтед проведе проти Ліц. Ну що ж, друзі, знову Прем'єр-ліга, знову чемпіонат Англії. Мені дуже цікаво взагалі, грають манкуніанці хоч в якомусь єврокубковому турнірі. Якщо не грають, це буде дуже неприємно. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Плей Джексон. На все добре. Все ще не горіло, до тебе на висині.